друзі, глядачі нового каналу, юзери сайту. Хотілося б, щоб всі, от знаєте, я зараз сижу так от, як бабуся в кріслі-качалці, і мені якось так добре, тепло і затишно. Хотілося, щоб у вас цей рік був дійсно добрим, теплим і затишним. Хотілося б, щоб ви прокидалися із усмішкою, і таким самим був ваш день. І, зрештою, хотілося, щоб ви не провели цей рік, новий рік, як Сергій Притула. Я вам покажу, як він це зробить отак. Обов'язково він це має робити із відкритим ротом, як завжди. Щастя, здоров'я, діточок вам багато. Давайте жити разом.